Дякую. Франс 24. Пане президенте, дуже просте питання. Чи ви вважаєте, що західна міжнародна спільнота робить достатньо для підтримки України, для підтримки вас? Чи достатньо вони роблять сильну позицію для того, щоб вийти проти Володимира Путіна? Сьогодні це відображення того, що думають вільні люди всього світу. Як ми боремось, я думаю, всі люди, які виходять на площі, вони думають, що і ми би так боролись за свою свободу. Коли вони бачать, що діємо ми, влада, то люди в країнах, мені так здається, кажуть, і ми хочемо, щоб наша влада так діяла. І тому ваш відповідь на ваше дуже просте питання, я думаю, ви самі знаєте, що люди виходять на площі у всьому світі не просто так. Всі вони вважають, що Європа і світ має робити більше. І робить недостатньо. В іншому плані вони би виходили на ці площі і аплодували своїм лідерам і казали їм вдячні, що ви не кинули Україну і не залишили її на самоті. Тому що те, що в Україні, те, що я вам сказав, це є відображення світогляду в цілому на свободу, на права людини. Те, що в Україні сьогодні, це буде в Європі завтра. І щоб цього не допустити, всі повинні боротися за себе, але у нас. За себе у нас. Хто як може. Окей. Дякую. Не хвилюйтеся, всі зможуть задати питання. Дякую, пане президенте. Степ Фас із Аль-Джазіра, англійський варіант. Бомбардування будинку в Маріуполі, це було таке залякування для того, щоб ви здалися, але я так дивлюся, що на вас це ментально не впливає. Як ви можете описати, як ментально, чи можна вас зламати, чи людей України психологічно, чи є якісь такі можливості? І друге питання, чи ви ще маєте впевненість, якусь довіру до НАТО, до західних союзників? Я розумію, що ближчим часом вони не закриють небо, але що вони зараз можуть зробити для того, щоб допомогти Україні? Вони, що стосується закриття неба, відповідь дуже проста. Іноді мені здається, що деякі представники західного світу, поки я так говорю, тому що ми не в жодному союзі, нас немає, і тому я розділяю це. Мені здається, що вони будуть сидіти в кафе, і поки бомба не прилетить саме в це кафе, вони не повірять, що це станеться з ними. І до цього моменту ніхто небо закривати не буде. У мене таке відчуття. Я нікому не бажаю цього точно. І ми не хочемо цього. І ми не хочемо, щоб весь світ, вся Європа відчула, як нам боль. Ні. Ні, я вважаю, що на це є досвід у політиків. Вони повинні розуміти до того, як боляче твоєму народу, до того, що щось зробити. Тим більше, якщо у тебе є можливість це зробити. Закрити небо. Закрити небо можна, є декілька можливостей. Да? Тобто є протиракетна оборона, яку можна поставити Україні. Україна знайшла в усіх країнах світу, де це знаходиться, детально до складів, щоб ви розуміли, як ми працюємо. Ми не просто питали, допоможіть нам, ми питали тих, хто це має. Дайте нам, будь ласка. Потім ми розуміли, що для людей складно просто надати іноді, да? Ми говорили, ми готові це купити, ми готові взяти кредити, ми готові витягти останні гроші з нашого бюджету і віддати одразу.
Я вам брифлі відповідаю на те, що ми проводили багато зустрічей. Кожного разу були просто причини. А зараз, як у вас в телебаченні, це вже монтаж, я вам описую. Просто монтаж саме наших дій. Ми готові показати, де, ми готові займатися транспортуванням цього, ми готові привезти, готові знайти, через які країни неможливо це привезти, але ми вже домовились, як це об'їхати і привезти. Тобто ми робили багато всього, щоб відповісти на питання альтернативи закриття неба. Да? І так само, як і літаки, так само, коли нам говорили, що деяких літаках у вас немає пілотів, так само ми знайшли літаки, під які у нас є пілоти, а потім ми знайшли пілотів, які вже готові бути громадянами нашої держави, якщо чесно, як нам допомогти. Тобто сам народ, який живе в усьому світі, готовий був надати Україні альтернативу закриттю неба. Всі готові, але не ті готові, хто вирішує це питання. Це, на жаль, що стосується пологового будинку, що стосується дітей, що стосується цих жінок прекрасних і те, що там відбувалось. Як до цього може ставитись будь-яка людина? Ну, це просто був терористичний акт. Ще один. На жаль, що це перетворюється в деякі такі, знаєте, деякий страшний, трагічний серіал терористичних актів. Коли це відбувається сьогодні у світі, один раз взірвали якусь станцію метро або якусь лікарню, не дай Боже, десь в Європі, у світі, ми всі були завжди шоковані. Ми дивились на це, да? Шоковані, як це має бути, якийсь банк тощо у 21-му сторіччі. І тому моє відношення, і як я це сприймаю. Сьогодні я це сприймаю нам всім боляче, але це щоденно. Я не хочу до цього звикати, але ми звикаємо. І що буде далі після таких речей, ніхто не знає. Чи що страшно, дійсно, дуже страшно за людей, за наших громадян, і дуже страшні сигнали від Росії, коли вони кажуть, що якусь хімічну зброю вони у нас знаходять, ти вже думаєш, значить, вони можуть застосувати хімічну зброю. Тобто всі їх сигнали, вони не просто так. Тобто вони лякають людей, але в залякуванні є одна проблема. І 100 меседжі залякування, 10 можуть відбутися, розумієте? І в цьому проблема. Тобто площа свободи в Харкові, в місті, яке має кордони з Росією, в яких біля 30 вищих навчальних закладів, студентське місто, в яких завжди було дуже багато росіян, і саме тому там дуже багато спільних сімей українсько-російських, чи навпаки, можете сказати, дітей, які наполовину росіяни, наполовину українці, просто само місто, і завжди вони були лояльні до Російської Федерації, і просто самий центр просто підірвати і неодноразово, тобто це не випадково, не можна сказати, що впала якась бомба, ні. Конкретна ціль – зруйнувати центр Харкова, вбити людей. Так само, як і церкву там вони підірвали тощо. Тобто оцінити ці кроки я не можу. Я тільки можу зрозуміти, що це терористичні акти, які мають щоденний характер. І тому, як я на це реагую, я до цього не хочу звикати, але вони роблять все, щоб ми, українці, до цього звикали. Приблизно так. Да, ТФ-1, будь ласка.
французьке телебачення. Чи можете щось особисте, якісь послання до Еммануеля Макрона? І якщо таке є, яким ваш є посил до французького народу в цілому? До Макрона і до французького народу? До французького народу в цілому, напевно, повинен звертатися все ж таки президент Французької Республіки. Вони його обирали. Я вдячен французам, які підтримують Україну. Еммануелем я говорив до Анджея Дуди. До цього я мав з ним розмову десь півтори години тому, може годину тому. І позвонив я Шольцу, Еммануелю і Дуді. Три дзвінка я зробив дуже швидко. Вони вкрали мера. Одного мера вони застрелили три дні назад. Просто застрелили мера, взяли і зайшли і вбили. Я не знаю, чи катували вони його чи ні. Ми знайшли вже вбитого його, бачили тільки, як вони його забрали. Просто мера міста. Вчора вони вкрали мера вже з відео. Ми всі бачили відео, як вони зайшли ці військові російські. Вони вкрали мера Мелітополя. Це велике місто, вони його вкрали і побігли. Ми знаємо, що він живий. І люди сьогодні, 2000 людей вийшли в Мелітополь, незважаючи на те, що він окупований російськими військами. Вони вийшли, тому що вони побачили, куди вони його забрали, цього мера. Вони знали конкретно. Люди вийшли, вони показують, де він знаходиться. І вони його там катують за те, що він не хоче сказати, що він радий бачити російську владу. Їм потрібне відео. Тобто це просто, ми бачили таке з вами в кіно. І, на жаль, бачили декілька разів за останні 100 років терористичні такі акти, коли беруть людей, записують на відео, людина повинна щось сказати, в іншому плані його вб'ють. І я подзвонив вже трьом цим людям, і це, до речі, частина відповіді і на ваше питання щодо посередництва тих чи інших лідерів. Да, ось вони повинні показати, наскільки вони міцні. Я їм подзвонив і сказав, я вас дуже прошу, подзвоніть людині, яка сидить в Москві, яка зі мною не спілкується. По-іншому б я сам спілкувався. І я їм подзвонив. Слава Богу, що у нас такі відносини із Еммануелем, і канцлер відповів, і Анджей відповів, і я проговорив із Еммануелем, і з канцлером, ми проговорили, що вони повинні сьогодні з'єднатися з Путіним. Що мера треба відпустити. Так, там є ще питання розблокувати, щоб заїхали гуманітарна допомога в Маріуполь. Він про це знає, вони про це говорять. Це зрозуміло. Але просто людину беруть, є це на відео, вони не соромляться цього відео, вони просто його беруть, завозять в підвал, потім катують і потім вбивають. Одного мера так вбили. І зараз вони взяли другого мера. Тобто всі мери, в які міста вони заходять, якщо вони не підтверджують своє співробітництво з окупантом, їх вбивають. Це, як сказав президент Путін, демілітаризація чи військова операція? Да ні, це просто тероризм з доказами, з усіми наслідками для них. Дякую, пане президенте, за цю зустріч. Рай, італійське телебачення. Ми всі пишаємося вашим лідерством, вашою хоробрістю. Очевидно, що нам потрібна нова альтернатива для того, щоб досягти миру із такою, з тією людиною. І очевидно, на якісь поступки треба буде йти. Можливо, поступитися Кримом чи Донбасом. Сказати, що ви ніколи не приєднаєтесь до НАТО. Я знаю, що НАТО насправді вас і не запрошувало ніколи.
і європейські країни, наприклад, якщо скажуть, да, ви з нами залишаєтеся, але якщо ви залишите частину своїх територій, а які ваші відносини зараз із пані Драгі? І які, що ви можете сказати італійському народові, тому що італійці можуть більш навіть конструктивно бути налаштовані навіть по відношенню до ціни на газ, яка в них може існувати, тому що вони знають, що таке свобода. А звернення до італійців, що стосується звернення до ваших людей, до народу Італії, то у мене буде сьогодні звернення. Я хочу його підготувати, в мене буде одна година, і я збираюся це зробити. Я знаю, що буде багато людей на багатьох площах. Це ж сьогодні, ви не пам'ятаєте, Сергій? Здається, я не переплутав. Здається, так. Да, десь 4-5 годині вечора. І буде там багато, багато людей. Я знаю, що і в багатьох країнах, але центральним організатором, я знаю, виступає саме Італія, в багатьох містах Італії. І тому звернення у мене буде. Не буду зараз витрачати час, що я хочу сказати. Я знаю, що я хочу сказати. Я обов'язково це зроблю. Що стосується пана Драгі, то у нас нещодавні з'явились відносини. Ми мали дзвінок, і там є військова допомога. І що стосується прояву підтримки, вони конкретні щодо Європейського Союзу. Це приклад останній, який дуже... І дуже зрозуміли. Я думаю, що ми бачимо, що не всі країни Європейського Союзу поки що згідні з тим, що повинна думати не про процедуру, повинна думати про склад. Я вважаю, що Україна достойна країна. І люди, найголовніше, це ж люди. Ми ж розуміємо, що у нас зараз зруйнують дороги. Так ми люди важливі, люди потім відбудують дороги. Да? Тобто ми це розуміємо. А якщо люди гинуть, то що без них потім робити, я не знаю. І тому я думаю, що наші люди показали, що вони сміливі, міцні, європейські, не кинуть нікого у біді і вважають, що спроможні боротися. І я думаю, що це тільки посилює і Європейський Союз. Я так казав про НАТО, але про НАТО нема що говорити. Дивіться, тут питання про гарантії безпеки. На сьогодні мені, як президенту, я думаю, що у кожного громадянина України є своя думка з цього приводу. Але НАТО повинно захистити нас в конкретних речах, які залежать конкретно від НАТО. І ми цього не отримали. Тому для нас потрібна на сьогодні не назва, а гарантії безпеки. Гарантії безпеки Союзу тих чи інших держав, які спроможні це будуть зробити. Ми зараз воюємо. Після цієї війни ми більше воювати не хочемо. І це повинно бути в документі. З серйозними країнами, з нашими сусідами, тому що ви бачите, які у нас сусіди, непрості, м'яко кажучи. І там повинно бути в цьому документі всі гарантії безпеки для нашої держави і для наших людей. Я чесно кажу, що і для інших держав гарантії безпеки ці важливі. Також. Тому що, як ми сказали, сьогодні ми, а завтра не зрозуміло, хто ще. Нікому не бажаю, ще раз це повторюю, тому що, і можу ще багато разів повторити, тому що все це про життя. Гинуть люди. І ми не радіємо від того, що у нас загинуло військових десь 1300 сьогодні людей, а у Росії більше 12 тисяч, 1 до 10. Я не радію, що у них 12 тисяч загинуло. Я не радію. Від цього, знаєте, це не моє бачення світу, да, в цілому. Тому що у них є батьки, їх відправили. Більшість з них в цілому не знає, куди вони приїхали. Нічого не знають. Розказують про якийсь фашизм. Їм надулі в голову, вибачте за таке слово, про своєю інформаційною політкою, що ми тут хто, які нацисти. І потім, що з ними відбувається, вони зрозуміли, що вони нацисти. Вони ведуть себе як нацисти. Чому ці хлопці, чому така кількість полонених? Тому що вони приїхали вбивати нас, і потім побачили, по-перше, що вони
слабкі, вони так, ми не здамося, ми на своїй землі, а по-друге, вони зрозуміли, деякі з них зрозуміли, незважаючи на їх, незважаючи на те, що їм по 18-20 років, вони побачили, що вони поводять себе як нацисти. Бо так і було в нацистські часи. Вони заходили, вони забирають, вони у них мародерство, вони блокують міста, не дають людям воду, просто воду. І багато з них зрозуміло, вони нацисти. І я не знаю, як вони будуть повертатися додому. Я не знаю. Я думаю, що у них зовсім бачення вже змінюється. Але всі інші, які сюди зайшли і отримують задоволення від вбивств, вони не підуть своїми ногами. Їх вивезуть звідси. І ми до кінця будемо стояти. І тому один до десяти. Тому що правда на нашій стороні. У нас не по 4 роки. Ми не якісь гібриди. Те, що про нас там розказують. У нас такі ж руки, як всіх російських військових, такі ж ноги і така ж голова. Єдине, що нам ніхто не промив нашу голову і наш мозок, бо у нас свобода і демократія. І повірте мені, те, що говорять на наших каналах, повірте мені, у нас така демократія, яку ще треба пошукати в інших державах, демократичних державах. У нас немає ніякого контролю засобів масової інформації. І це прекрасно. І тому люди розуміють, де вони живуть. Вони можуть отримати інформацію не тільки з української мережі. Вони беруть цю інформацію з Європи, Сполучених Штатів. Все відкрито. У нас все це є. Відкритий доступ. І щодо пана Драгі. Ми вважаємо, що ми заслужили бути в Європейському Союзі. І не треба нам нічого обіцяти. Нас треба конкретно підтримати. І найкраще, що може зробити уряд, прем'єр-міністра, це, ну, якщо ми говоримо про це питання зараз, не про зброю, да, а про Європейський Союз, який мотивує також нас. Тому найкраще, що можна зробити, говорити конкретно, що він виступає за те, щоб Україна була членом Європейського Союзу, і все. В принципі, і все. А більше не треба говорити, за яких причин, чому, коли. Не треба це. Нікому це не цікаво. У нас війна сьогодні, у нас відповіді на всі питання, які ми ставимо світу, ми хочемо їх чути сьогодні. Якщо НАТО говорить «ні», ми чуємо це. Ні. Якщо Європейський Союз каже «так», то треба сказати конкретно «так» і сказати кожному. Не балансувати між крапельками, як то кажуть, крапельками дипломатії. Бо будеш повністю під дощем. Дякую. Елен Каласан із Wall Street Journal. Попередньо ви казали, скільки будівель ви втратили від неспровокованих атак від Росії, що західні країни захоплюють власність російську. Чи ви вважаєте, що ту власність, яку Захід захоплює на Захід компенсує Москви, має бути компенсація для України? І чи 300 мільярдів доларів, які були заморожені як резервний фонд в Росії, чи вони будуть виділені Україні? Чи ви знаєте про це щось? Чи це обговорюється? Чи це в практичній площині? І чи можете сказати, скільки російських в'язнів зараз є у України? Скільки ви взяли в полон? Я думаю, що 500-600 людей на вчора, мені здається, військових, які здалися в полон. Приблизно так, мені здається. Точних цифр я не можу сказати. Змінюється ця кількість. Багато з них побігли, багато з них десь ховаються в якихось будівлях. Хтось пробирається в Росію. Тобто там невеличкий хаос, я б так про це сказав.
Що стосується цифр, про які ви сказали, заморожені цифри, я не знаю, я чув про це, я знаю, що блокуються ті чи інші рахунки, блокуються ті чи інші фонди і розмір сум, але я не можу оцінити, скільки це буде коштуватиме Росії ця війна, тому що вона перша не закінчилась. Друге, у мене немає часу і зараз уряду немає часу, повірте мені, рахувати, скільки все це коштує і чим все закінчиться. Це правда, тому що є більш пріоритетніше завдання, ніж гроші. Сьогодні гроші, які виділяє нам Європа, світ допомагає, вони йдуть всі на гуманітарну допомогу або зброя. Іноді ви знаєте гроші, які іноді ви знаєте зброю, яка нам виділяється. Ви повинні розуміти, що у цього всього є, ну, не всюди, але у цього всього є рахунок. І тому, коли будуть обговорюватися ті суми, які нам виділяються, все це коштувало. Тобто це не безкоштовно. Є окремі допомоги деяких країн, так і є, які безкоштовно нам допомагають, а є зброя сьогодні, але рахунок пізніше. Тому оскільки коштує все це, я не знаю. Щодо 300 мільярдів, я просто не зовсім розумію, що це за цифра. Що це, на що вона направлена і з чого вона складається. Я до цифр достатньо обережно відношусь і завжди відносився, тому я так не можу просто сказати вам зараз. Є якісь програми, у нас є декілька фондів, ми створили, так і є, на відновлення інфраструктури швидкої. Я маю на увазі швидке відновлення інфраструктури, яке потрібно, там домівки, квартири, треба зараз. Люди, переселенці, треба знаходити ці гроші, люди повинні жити, тому що ви бачите 1,5 мільйона людей, які поїхали в Польщу, чи виїхали всього там десь до 2 мільйонів, але ще декілька мільйонів просто виїхали вже. Виїхали вони на територію України і будуть, напевно, на території України, але їм треба якось жити, вони всі залишили розбомблені свої домівки, квартири в багатоповерхових домах. Тобто ми їм повинні допомагати. Ми допомагати повинні громадам, де розташовані ці тимчасові переселенці тощо. Те, що заморозили активи росіянам, це правильне рішення. Треба було робити це швидше. Ми пропонували це як превентивні санкції. Я вважаю, що, ще раз вважаю, що це була помилка, але ніхто не знає, що було б, якщо б дотримувались чи почули б наші рекомендації. Всі санкційні політики, ми вважали, що превентивно, якщо б воно спрацювало, ми вважаємо, що війни би не було. І 100% впевненості у мене немає, але я не бачу, в чому була складнощі щодо введення цих санкцій до війни. Просто не бачу, я не розумію, як би це погано вплинуло, і я, напевно, вже ніколи цього не зрозумію. Щодо грошей, мені здається, я відповів на ваше питання. У нас проблема в тому, що нас цікавить наповнення нашого бюджету, у нас з цим складнощі, тому що більшість підприємств не працює, приватний сектор не працює по різних причинах. Десь йде бомбардування, десь просто люди бояться, вони позакривали свої маленькі, середні бізнес, просто закрився, люди не працюють. Ті, хто можуть працювати вдома чи в окремих місцях, там IT-індустрія тощо, хто працює особливо, наприклад, не тільки на Україну, на інші ринки, вони забезпечені грошима, від них йдуть гроші, вони наповнення якесь бюджету там йде, і якісь підприємства важливі наші стратегічні підприємства, а вони також працюють. А хоча що робить Росія, якщо ви звернете увагу на атомні електростанції, це в принципі одні з великих платників податків в наповнення бюджету. Це ГТС, газотранспортна система нашої держави. Також це атомна генерація. Сьогодні Росія захоплює все це, і ГТС наші захоплює. І захоплює атомну електростанцію. Ви знаєте, що бачили, що стріляли вони по 6 блоках Запорізької атомної електростанції, яка знаходиться в місті Енергодар. Ну, ми, дивіться, маємо те, що маємо, як говорять в Україні. Тому
дуже рано говорити про ті чи інші фінанси. Точно потрібні гроші, точно тут Європа і Сполучені Штати допомагають, гроші виділяють. На що воно йде, це робота уряду, вони детально цим займаються. Okay, we have time for one last question. Маємо запитання до останнього. Останнє запитання. Я з Die Welt, з німецької газети. Швидке питання. Наскільки залежить дипломатичне вирішення цього конфлікту? Це втратити чи виграти усе? І друге, наскільки ви розчаровані реакцією Німеччини? І що Німеччина може зробити ще? Ще? Ну, я думаю, є перелік того, що може зробити Німеччина, який ми передавали Німеччині. Можна просто йти по цьому переліку, і тоді Німеччина зробить все. Що стосується першої частини вашого запитання, вибачте, там... Наскільки підсумок, чи наскільки перебіг переговорів залежить від результатів на полі бою, наскільки я зрозумів? Правильно зрозуміли вас, так? The diplomatic solution is depends the diplomatic solution on the outcome of the war. Or has influence, diplomatic solution has yes. influence. It yes. depends of that things and what's going on in the front. And is it the war. Yeah. And is this about winning or losing everything this war? At the end. Я не знаю нікого в світі, і я не читав жодної книжки щодо історичних подій, щоб будь-яка війна закінчилась перемогою для історичною перемогою для людей. Я про це не знаю. Це мої висновки. Чому я завжди був проти війни? Саме тому, що ми можемо по-різному заглиблюватись в ті чи інші історичні кроки лідерів різних епох, але у кожного з нас будуть різні висновки. Я те, що я знаю, те, що я читав, те, що я вивчав і на чому отримав освіту, я ніколи не бачив позитива від будь-якої війни. Окремо емоція в один день, у два дні, що ти щось захопив, що ти когось відбив, що ти зберіг. Да, але всі ці емоції, вони закінчуються. А що стосується того, що у вас, чому ти воюєш? Тому що просто у тебе не залишиться твого народу. Це не про емоції, це про те, що у вас просто немає іншого виходу. Ти повинен відстоювати, якщо ти хочеш, щоб Україна залишилась. І перемога в цій війні для нас, щоб Україна залишилась. Українці залишились. Люди, щоб були живі. Щоб нація ця нікуди не ділась. Але ви зрозумієте, що ми не спроможні жити, піднімати щоденно російський прапор, співати гімн цієї держави і жити. Ми себе з'їмо ізнутрі. Розумієте? Так не можна жити. Це вже не життя, це муки. Да? І тому ти відстоюєш свої права, свою свободу. Ти ж, ну, в іншому виді це просто така буде велика тюрма без ґрат. Просто велика тюрма на цій території. Тому що ти повинен бути свободною людиною. Тому від розмови і від діалога, а вже ж залежить перемога в цій війні. А перемога, як я вам сказав, це зберегти нашу націю. Для мене це перемога. Це перемога. І щоб емоційно ми себе зберегли, щоб ми залишились
саме вільними і з нашими цінностями, які ми сьогодні відстоюємо. Це є перемога. Що перемога для Російської Федерації, мені складно сказати. Я вважаю, що вони програли на сьогодні війну не нам. Я вважаю, що влада програла історично для свого народу. Кожного разу, коли людина, яка є росіянином, кожного разу, коли вона буде потрапляти на ту чи іншу територію, в ту чи іншу державу, і її будуть запитувати, звідки ви, вона буде уникати відповіді на це питання. І я вважаю, що це найстрашніше горе, коли тобі соромно за те, що ти той, хто ти є. І я вважаю, що саме це вони програли. А ми переможемо, якщо залишимось на цій землі. І будемо для цього все робити.